Шановні брати та сестри, сьогоднішній день приніс нам нагадування про важливість милосердя та праведного життя перед Богом. Прочитаю слово, яке записане в Євангелії від Луки, 16 розділ, 31 вірш. Він же сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне. Відома притча про багатія і Лазаря відкриває нам долю людини після смерті і показує місце, де вода вимірюється не склянками, а краплями. Це пекло, в якому опинилася багата людина не за те, що була багатою, і навіть не за те, що бенкотувала блискуче, а тому, що, на відміну від невірного управителя, який у скрутний для себе час допоміг бідним людям, і вони його прийняли до вічної оселі, не виявив милосердя злиденому Лазареві. А другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало із столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Саме в пеклі багатій згадав про Лазаря, побачив його на лоні Авраама і просив: «Благаю тебе, батько, пошли його додому батька мого, бо маю 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли до цього місця страждання». На що отримав відповідь: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». Нехай ця історія нагадає нам про важливість діяти з милосердям і справедливістю в нашому повсякденному житті. Нехай кожен з нас буде як управитель, що мудро розпоряджається своїм багатством, допомагаючи тим, хто потребує нашої допомоги. Хай Бог благословить нас усіх, щоб ми жили за Його Словом, проявляючи любов до ближніх і відданість Йому. Thank you.